4 хвилини про таємне у Чернівцях. Короткометражки в рамках проєкту «Таємниці рідного міста» демонструватимуть в одному з кінотеатрів перед касовими фільмами. Федькович – журналіст, пророцтва Ольги Кобилянської, Гакман – людина індиго. Відомі чернівчани з невідомими біографічними фактами. І вони повинні зацікавити глядача і пробудити бажання більше дізнатися про Чернівці. Таку мету мають організатори проєкту. Таємниці не тільки Чернівецькі, а й Рівненські, і Кам'янець-Подільські зніматимуть та демонструватимуть протягом цього року в кінотеатрах. Наша мета проста, щоб кожен, хто передивиться це, чи він сумнівається в чому, чи він вважає, що там щось недосказане і так далі, щоб найголовніше, він захотів дізнатися більше. Актори в короткометражках – відомі в Чернівцях журналісти та громадські активісти. І в цьому теж перевага, вважають автори проєкту, адже впізнавані люди, які творять історію Чернівців сьогодні, розказують про невідомі сторінки минулого. Я не чіплявся до акторів, не чіплявся до реквізиту, коли не все відповідало епосі. Головне – ідея сама. Ідея також у тому, щоб показати відомих людей минулого з маловідомими біографічними фактами. Юрій Федькович – перший професійний журналіст Буковини, Євген Гакман – обдарований син бідного селянина, Ольга Кобилянська – авторка нині пророчого твору «Земля» – постануть перед глядачами зі своїми таємницями. Роман Маренін, Володимир Николяк, «Теми дня ТВА».